Переплутав слова. Дональд Трамп виправився і визнав втручання Росії в американські вибори. Повернули за грати. Втікачів з одеської колонії впіймали. Собаки – це не їжа. Активісти Сеула стали на захист чотирилапих. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Один загиблий, двоє поранених. Такі наслідки минулої доби на Донбасі. Російські окупанти понад два десятки разів атакували позиції об'єднаних сил. Вели прицільний вогонь із гранатометів і стрілецької зброї по захисниках Кримського, Авдіївки, Широкиного та Пісків. Біля Залізного працював ворожий снайпер. Та вже від початку цієї доби бойовики 7 разів обстріляли опорні пункти українських військових. Тричі застосовували великокаліберні міномети. Складна ситуація і в районі Авдіївки. Там побував наш кореспондент Ігор Левинок. Слышите? Та слышим. Передова неподалік Авдіївки, район Донецького аеропорту. Стрілянина тут не вщухає. Армійці розповідають, цієї ночі найманці щільно поливали свинцем українські позиції. Був реальний шквальний вогонь, стрілкове оружие. Опять же, крупнокалиберные пулеметы, РПГ, СПГ, в том числе пару мин 82-х прилетело, так называемые лобанки. Вот это бетонное, видите, ага. Перекрытие лежат. Вот лежат. Они прям выходят с бока и бьют по нашим позициям, ну, через переходники 82-го миномета. Хлопцам надійшов наказ відкрити вогонь у відповідь. Да, они вчера, когда начали алабамы закидывать, мы им тоже там поднасыпали немного. Ну, ми зі стрілкового, ми нічого не приміняли, ну, стрілкове, да. Боєць із позивним «Варан» на передовій виконує обов'язки військового медика. Каже, якщо ворогові вчасно не дати відсіч, тоді в нього з'являється робота. Тобто були ранені, але бойці провели, кажеться, дуже показали свої знання, скажімо так, в медицині, і, звісно, боєць вижив. Військові спостерігають, як окупанти облаштовують нові позиції. Копають окопи. Слышим и звуки техники, в том числе и тяжелые гусеничные, скорее всего, танки. Вот. А все этим занимаются. Ну, мы, конечно, тоже занимаемся. Кстати, слышали, пуля пролетела. Вот это. Та армійці запевняють, ворогові тут нічого не світить, окрім великого прочухана. Вломим. По повне не можу вломим. Да, є з чим, і средства є, і средства, ну все є у нас. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал «Інтер». Українські військові вдосконалюють блокпости на Донбасі. Об'єднані сили скорочують стаціонарні укріплення, натомість збільшують кількість рухомих, щоб місцевим жителям було комфортніше переміщатися територією. Окрім того, пересувні КПП створюють ефект несподіванки для диверсійних груп противника, наголосив командувач операції Сергій Наєв. Напередодні він був на передовій, проінспектував оновлені пункти пропуску, перевірив обладнання і умови проживання особового складу. Ну, вже другий місяць, і чергова партія блокпостів, якщо так можна висловитися, вона вже діє. І таким чином наступного місяця, і так послідовно, за певний час, всі блокпости, вся лінія ізоляції буде приведена до двох умов. Перше – зручності для населення, друге – зручності для тих, хто несе службу. Партія гуманітарної допомоги з Франції прибула на Донбас. У вантажі десятки тонн медичного обладнання, а також меблі і спецодяг. Усе це передадуть в лікарні і дитячі заклади населених пунктів, розташованих на лінії зіткнення, повідомили у штабі об'єднаних сил. У Борисполі СБУ затримала спільника бойовиків. Донецький підприємець намагався втекти з України. Силовики встановили, що чоловік тривалий час переправляв автівки через лінію зіткнення на Донбасі. Щоб на нього не тисли бойовики, а, так би мовити, сприяли бізнесу, щомісяця надавав їм пальне і платив гроші. Підозрюваний зараз у СІЗО. Склад боєприпасів виявила поліція у Дніпрі. Місцевий житель зберігав в орендованому гаражі гранати із запалами, понад півсотні набоїв і майже кілограм артилерійського пороху. Поліцейським чоловік зізнався, усе це із зони бойових дій, де він проходив службу. Вилучений арсенал правоохоронці направили на експертизу.
Пам'ять загиблих рейсу MH17 напередодні вшанували у Києві. Люди приносили квіти, свічки, іграшки до посольств Нідерландів, Малайзії та інших країн, громадяни, які стали жертвами катастрофи. Вечір пам'яті відбувся під гаслом «Наш спільний біль». Ця трагедія стала найбільшою авіакатастрофою 21-го століття. Найдужче людей обурює те, що Росію вину в теракті досі не покарано. Просто представить, что люди, которые сели на тот самолет и просто хотели отдохнуть, так закончили, если можно сказать. Вот почему я здесь. Ты чувствуешь абсолютную злость и бешенство. Это невинные жизни, понимаете? Вчора минули четверті роковини з дня трагедії. Малайзійський пасажирський лайнер виконував рейс з Амстердама до Куала-Лумпур. Тоді загинули 298 людей. За результатами розслідування, міжнародна слідча група заявила, бук, яким збили пасажирський літак рейсу MH17, належав 53-й бригаді військ протиповітряної оборони Росії. Також оприлюднили відео, на ньому відтворили маршрут переміщення установки з Росії в Україну. Тристоронні газові переговори відбулися напередодні у Берліні. Представники України, ЄС та Росії вирішували питання подальшого транзиту палива до Європи. Йшлося, зокрема, про обсяги, тарифи та умови. Україна наполягає, щоб постачання з 2020 року проводили за європейськими правилами і стандартами. Єдиної позиції сторони поки що не дійшли. Домовилися продовжити консультації із залученням міжнародних експертів. Прогрес є. Але він є з європейської сторони і з нашої сторони. Про що ми домовились і що змінить дуже багато в наших наступних відносинах з Європейським Союзом? Що для всіх наступних контрактів можливих будуть прямо, я підкреслюю саме прямо, застосовуватись європейські правила? Що це означає? Що всі європейські директиви будуть застосовуватись в Україні таким чином, щоб, наприклад, тарифи вони вираховувались не зі стелі, а на основі рішень нашого регулятора, а не як результат домовленості і оборудок. Що якщо будуть суперечки, то ми йдемо в Європейський суд. Ми вирішили сконцентруватися на тому, щоб домовитися про ефективний транзитний контракт після 2019 року. Для цього доручимо експертам оцінити потреби Європи в газі на наступну декаду і проаналізувати, як імплементація європейських норм в українське законодавство позначиться на майбутньому контракті. Перевірити лісгоспи щодо незаконного вирубування і контрабанди лісу. Таке доручення дав Володимир Гройсман фіскальній та аудитслужбам Нацполіції Геокадастру. На засіданні уряду прем'єр наголосив, що відповідні органи мають зібрати усю інформацію про порушення. Хто підписував дозволи на вирубку, хто відвантажував сировину, яка митниця оформляла, через які КПП переправляли контрабанду. Винуватців покарають, підкреслив Гройсман. У оздоровчому таборі на Донеччині отруїлися діти. Шпиталізували 84 людини, 68 з них підлітки, віком від 9 до 16 років. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція, повідомили в ДСНС. Напередодні після вечері діти у таборі Яструбок відчули нездужання, підвищення температури і нудоту. Зараз у закладі проводять комплекс протиепідемічних заходів. У Запоріжжі від ботулізму помер місцевий житель. Він отруївся в'яленою рибою. По медичну допомогу чоловік не звертався. Діагноз встановили посмертно після лабораторного дослідження. Нагадаю, ботулізм – це гостра інфекційна недуга. Її збудник – бактерії у неякісно приготовлених м'ясних чи рибних стравах. Вони виділяють токсини, що призводять до нервового паралічу. В Україні з початку року на ботулізм захворіли понад півсотні людей. П'ятеро померли. Ми настоятельно рекомендуємо просто не їсти в'ялену рибу. Но, как показывает статистика, все за последние несколько лет практически все случаи связаны с употреблением речной вяленой рыбы. У Рівному напередодні посеред білого дня убили місцевого бізнесмена. Його знайшли мертвим на автостоянці біля ринку. Що відомо про жертву та вбивць, розкажуть наші кореспонденти. Пострілів на вулиці Небесної Сотні у центрі Рівного ніхто не почув. Невідомий, сховавшись на автостоянці, чекав чоловіка, який прийшов забрати свій автомобіль. За кілька метрів від машини в нього влучила куля. Тіло поліцейський знайшли під припаркованими автівками. У поліції впевнені, що кілер ретельно готувався до злочину.
Відомо те, що злочинець вистрілив в жертву трьома пострілами. Під час огляду зафіксовано наявні вогнепальні поранення грудної клітки. На місці події виявлено три гільзи калібру 9 мм. Точно можу сказати, що це постріли були з пістолета. На місці злочину експерти зібрали всі можливі докази для встановлення особи вбивці. Попри те, що стоянка розташована поблизу місцевого ринку і торговельного центру, де завжди гамірно, йому пощастило втекти. Правоохоронці підозрюють, що у злочинця був спільник із машиною, який і допоміг йому зникнути. Прізвище загиблого дізнатися вдалося відразу. Він раніше притягувався до кримінальної відповідальності. Також про жертву відомо те, що він займався підприємницькою діяльністю, в тому числі і пов'язано з бурштином. На даний час мотиви встановлюються. Судимий був раніше за незаконне заволодіння транспортними засобами і знаний чоловік в кримінальному світі. Це друге зухвале вбивство у Рівному, вчинене посеред білого дня. Неподалік місця цього злочину, вулиці Набережній, застрелили теж місцевого жителя. Від вогнепалу 30-річний чоловік помер у швидкій. Вбивцю досі не знайшли. Місцеві жителі такими подіями шоковані. Кажуть, скоро боятимуться виходити на вулицю. Дуже страшно, я не знаю, це взагалі ужас один, що робиться, ужас один. Чорний йшли мертвого на цьому, тут, на набережної. Сьогодні вже вбили тут, а там горить все, там палять, там стріляють. У місті та по області оголосили план перехоплення. Поліція зараз працює у посиленому режимі. За фактом умисного вбивства розпочато досудове розслідування. Злочинцю загрожує до 15 років в'язниці. Іванна Ілліна, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». На Прикарпатті жінка тримала на ланцюзі двох своїх дітей – 12-річну доньку і 11-річного сина. Мати приковувала їх до батареї щоразу, як ішла з дому, або коли ті не слухалися. Діти про домашні тортури нікому не розповідали, боялися покарання. Як їм вдалося вирватися на волю, розповість Жанна Дудчак. 12-річну Аліну та її 11-річного брата Сашка того вечора мати ланцюгом прикувала до батареї та крана у ванні і пішла на роботу. Через 6 годин дітям вдалося звільнитись. Поки мама припинала Алінку, він вхитрився заховати гаючний ключ під ванну, бо він знав, що він буде у ванні припнутий. І коли мама пішла, він відкрутив кран гаючним ключом. Діти прибігли до будинку дідуся та бабусі. Та розказати, що з ними насправді скоїлося, побоялися. Тобто бабусі з дідусем вони не бачили. Ці на шиї ланцюги були, вони заховали під одяг і опустили по штанах хлопчик і дівчинка. Тобто, щоб бабуся не знала. Бабусь відвела їх додому, проте малі втекли. Коли мати не знайшла Аліну та Сашка, сама ж викликала поліцію. Тітлахи знайшли за 3 кілометри у покинутій будівлі. Поліцейським діти розповіли, ланцюгами мати їх приковувала не раз і не двічі. Місяці два назад приблизно в нас приїжджала комісія з відділу сім'ї та молоді з міліції, і ми з ними їхали до них додому, та й поступила анонімна заява, що Віолета там не виконує свої обов'язки як мама. Знущається над своїми дітьми. Провелась відповідна робота, що з сім'єю, що з тими дітьми. Проведено обстеження матеріально-побутових умов проживання. І фактично ці дані, що були вказані так в листі, вони не були, їх не було видко. Тобто, що діти повністю заперечували факти якогось жорстокого поводження зі сторони матері. Сама ж горе-матір свою поведінку пояснити не може. У мене було дуже складне життя. Дуже складне. І, значить, якась причина була, чому я таке зробила. Я вам скажу одно, що я своїх дітей дуже люблю, розумієте? І буду боротися за них з усіх останніх сил. Зараз діти на вихованні в бабусі, будуть там на час слідства. Мати поки що жодного разу до них не навідалася. Проти неї розпочали кримінальне провадження. За скоєне їй загрожує позбавлення батьківських прав та обмеження волі до 5 років. Жанна Дучек, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Двох утікачів із одеської колонії впіймали і ще одного досі розшукують. Правоохоронцям вдалося затримати Івана Запорожина та В'ячеслава Загорнюка. Один із них засуджений за крадіжку, інший – за зґвалтування дитини. На пошуки злочинців підняли весь особовий склад поліції, Нацгвардії, прикордонної служби Одещини.
Напередодні вночі троє засуджених проломили стіну обочисховища колонії, відсунули захисну огорожу і просто перескочили через паркан на Люсдорфську дорогу. На Черкащині за спробу продати ртуть СБУ затримала жителя Умані. Балони з 3 кілограмами ртуті він пропонував за 12 тисяч гривень. Затримали чоловіка під час утримання грошей. Тепер йому загрожує до 10 років за ґратами. Правоохоронці з'ясовують походження товару. Відому туристичну пам'ятку «Тунель кохання» на Рівненщині зроблять платним. Це місце стало справжньою меккою для закоханих пар, тож місцева влада вирішила брати гроші за його відвідини. Чи не відлякає тариф мандрівників, дізнавалися наші кореспонденти. My name is Bo. Her name is A. And I am House from Bangkok. From Bangkok, Thailand. Ці туристи з Таїланду подолали тисячі кілометрів, аби відвідати найромантичніше місце в Україні – тунель кохання. Кажуть, мріяли тут побувати. Справді дуже цікаве і популярне місце. Знайшли його в інтернеті, захотіли сюди приїхати. І ось ми тут. Дійсно, це надзвичайно вражає. Тунель кохання міститься у селищі Клевань неподалік Рівного. Щороку сюди приїздять тисячі туристів. Дуже гарно бачили всі наші друзі, всіх є світлини з цього місця, але ми теж захотіли. Про гарні світлини, як ніхто, знає місцевий фотограф Сергій Делідон. Він ще у 2009 році зробив перші знімки та оприлюднив їх в інтернеті. Тобто тут йде 4-кілометрова відка до селища Оржів, Оржівський деревообробний комбінат, звідти везуть продукцію до станції Клевань, але не так часто він курсує, щоб форма була інша, декілька разів на день. У тунелі знімають рекламні ролики навіть закордонні майстри телеіндустрії. Місцеві чиновники вирішили, популярність треба підтримувати, та грошей на облаштування туристичної зони вкрай мало. Тож вирішили в'їзд до тунелю кохання зробити платним – 20 гривень з автомобіля і 100 з автобуса. Отут буде встановлений сам шлагбаум, тут додатково будуть бесідки. Плануємо встановити, облаштувати кармашки. Поки що благоустрій лише у планах. Коли саме за в'їзд у тунель братимуть гроші, у селищній раді поки що не визначились. Таку ініціативу підтримують і місцеві мешканці та туристи. Треба взяти платою, ну, облогу родить якось, що треба спочатку зробити, а тоді вже ставить питання про оплату. Що невеличка плата, то тільки за. Ми приїхали з Луцька, так що якби ми там заплатили ще 20-30 гривень, то, думаю, це не особо там повлияло. Анастасія Старовойт, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Дональд Трамп зрештою визнав втручання Росії в американські вибори 2016 року. Про це президент США заявив журналістам напередодні на прес-конференції у Білому домі. Він пояснив, що під час брифінгу після зустрічі з Путіним просто обмовився, переплутав слова. Тепер же Трамп уточнив, що довіряє розслідуванням американської розвідки і вплив Росії на президентські вибори не відкидає. Я переглянув відео своєї відповіді на саміті в Гельсінкі і зрозумів, що слід дещо пояснити. У своїй промові я вжив слово «могла» замість «не могла». Речення мало звучати так. Не бачу жодної причини, чому це не могла бути Росія. На відео воно вимовлене незрозуміло. Загалом я вже неодноразово говорив про те, що росіяни намагалися втрутитися у вибори. До слова, Демократична партія США закликає Сенат заслухати звіт перекладача, присутнього на приватній зустрічі двох президентів. Мовляв, він може допомогти визначити, чим саме Трамп поділився або ж пообіцяв Путіну від імені Америки. Якщо цю пропозицію підтримують республіканці, в Сенаті заслухають усіх делегатів, причетних до зустрічі двох президентів у Гельсінки. У Фінляндії між тим підрахували, що на зустріч Трампа і Путіна влада витратила майже 10 мільйонів євро. В парламенті країни заявили, що ця подія вартувала таких грошей, адже організації проведення саміту позитивно впливають на імідж Фінляндії. А відносини між США та Росією, зазначили в уряді, впливають також і на безпеку Фінляндії.
Отруєння родини Скрипалів у Солсбері влаштувала група з 6 осіб. Головною в організації злочину була жінка, офіцер російських спецслужб, повідомляє видання Daily Mail, посилаючись на джерело в британській розвідці. Там зробили таке припущення, коли з'ясували, що речовина новичок, якою отруїлися Скрипалі, а потім і британці Чарлі Роулі і Дон Стерджес, змістилась у флаконі з-під парфумів. Офіційних коментарів щодо цієї інформації британська поліція поки що не дає. У чилійських Андах оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Там прокинувся вулкан Невадос де Чільян. Кілька днів тому в районі зафіксували сейсмічну активність. Там може статися масштабне виверження. Чилійська влада вже мобілізувала екстрені служби, а також почала встановлювати КПП довкола підніжжя гори. Ця територія не густо населена, але популярна серед туристів. За останні 150 років Невадос де Чільян вивергався понад 10 разів. Це дуже нетипово для таких вулканів мати аж так багато вивержень. Тому жителі звертають увагу на ці повідомлення, а ми інформуємо їх. Зрештою, люди питають, куди нам іти, яких заходів вжити. Більше 500 людей загинули внаслідок мусонних дощів в Індії. Про це повідомляє Центральна комісія з водних ресурсів країни. Зливи в країні не припиняються вже місяць. Повені суви ґрунту знищили свійських тварин, пошкодили інфраструктуру. Зруйновані понад 50 тисяч будинків. Ці дощі в Індії найсильніші за останні 64 роки. В американському штаті Флорида у повітрі зіткнулися 2 легкомоторні літаки. 3 людини загинули. Аварія сталася за 15 кілометрів від литовища. Обидва авіасудна належать місцевій літній школі. Всередині кожного зазвичай сидять пілот і учень, тож правоохоронці шукають ще одну людину. Деталі аварії з'ясовують. У Сеулі активісти влаштували акцію на захист песиків. У Південній Кореї за давньою традицією собак вживають у їжу. Зоозахисники переконані, у сучасній країні таким звичаєм не місце. Як громадські активісти спонукали людей піклуватися про чотирилапих – далі в сюжеті. Собаки – не їжа. Під таким гаслом у Сеулі активісти влаштували акцію на захист песиків. Південна Корея – єдина розвинена країна у світі, де їдять цих домашніх улюбленців. Тут навіть є ферми, у яких собак вирощують заради їхнього м'яса. Кажуть, що їсти собак – це частина корейської культури. Але уже зараз стає зрозуміло, що така традиція швидко зійде на нівець. Тепер частиною корейської культури стає піклування про собак та любов до них. Громадські активісти намагаються перевернути давні уявлення. У центрі міста зоозахисники встановили тимчасовий інформаційний центр. Кожен охочий міг дізнатися, як узяти собі додому улюбленця і навіть оформити для цього потрібні документи. Мені, як людині, у якої є собака, дуже шкода, що багатьох песиків викидають або вирощують спеціально, щоб з'їсти. Я сподіваюся, що завдяки нашій акції такі ситуації не повторюватимуться. Обличчям кампанії проти знищення собак став улюбленець президента Південної Кореї на ім'я Торі. Свого часу його теж врятували від загибелі на собачій фермі. Активісти продавали м'які іграшки у вигляді Торі із написом «Я не їжа». Торі теж покинули, ображали, вирощували для того, щоб нею пообідати. Проте її врятували, тож ми організували виставку собак, щоб люди нарешті усвідомили, що песики – це не страва. Це живі створіння, які потребують любові та турботи. Усі виручені за іграшки гроші передадуть на підтримку залишених собак. Віталія Кушмарук, новини телеканал Інтер. Тайландські художники створили 13-метрову картину на честь порятунку з печери підліткової футбольної команди. Полотно під назвою «Герой» передає кілька епізодів операції до та після того, як дітей знайшли. На ній зображені самі хлопці з тренером, а також кілька десятків рятувальників та волонтерів, які допомагали їх шукати. Картину виставлять у місцевому музеї. Водні процедури влаштував собі ведмідь у Сполучених Штатах. Дика тварина вирішила трохи освіжитися і залізла в басейн приватного будинку в Лос-Анджелесі. Нині у місті 32-градусна спека. Клишоногий хлюпався в басейні півгодини, нікого не чіпав, а після купання прогулявся територію котеджу і подався геть. І на цьому я ставлю крапку. Більше про події середи вже ввечері, тож успішного вам дня і до зустрічі о 17:40.